День іменинника для дітей вимушених переселенців організували у Запорізькому навчально-виховному комплексі номер 106 27 травня. Привітали 90 малюків із тимчасово окупованих територій Запорізької області та інших регіонів, у яких день народження був у період з кінця лютого до сьогодні. Подарувати гостям гарний настрій намагались волонтери Міжнародного центру «Світ очима дітей» разом із керівництвом навчального закладу. Їм допомагали артисти Запорізького театру імені Володимира Магара та обласного театру «Ляльок». Реєструєш дитину і бачиш, що в неї вже було день народження, ти питаєш, як воно було. А діти кажуть, я був десь у підвалі, а нас бомбували, я поранений лежав у лікарні. Треба якось дітей відволікати від цього. Хай це буде початком якогось мирного життя. Всі наші вчителі на роботі чергують, допомагають діткам, збирались солодощі мешканцями всього району. Дуже їм вдячні за те, що вони принесли солодкі подарунки для наших дітей. Юрчику селища Михайлівка Васильівського району 7 років виповнилось 3 квітня. У той день було не до свята, каже його мама. Він хотів позвати своїх однокласників у кафе. А у нас під окнами каталися машини З. І в цей день вони їхали на Васильівку танками, БТРами, Уралами. Оце З, В, Осетія. І все, ми кожен день це бачили у себе перед вікном. І це випало якраз на його свято. Свято сподобалось? Так. Да. А що найбільше сподобалось на святі? Танець. А найбільше подобався цей бегемот, який крокодила бив. Настя Пузан із міста Гуляйполе подбала про свій святковий вигляд заздалегідь. Зробила на обличчі патріотичний грим. Я попросила зробити мені бабочку в виді українського флага, а тут мені намалювали ще герб. Разом із родиною дівчинка приїхала до Запоріжжя майже 3 місяці тому. Тікали від обстрілів, каже її мама Валентина. Коли ворожі автомати в городі в мене стріляли, і ми сиділи в погрібі з дітьми. Ну, це страшно насамперед. Заради дітей виїхали. Аби свято було не тільки яскравим, а й смачним, після вистави дітям подарували солодощі, тістечка та маленькі сувеніри. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.